Прямо зараз я кручу педалі по усіх материках землі, але спроба потрапити на 5-й із них стала для мене справжнім випробуванням, і я несподівано застряг на Фіджі. Далі в цьому епізоді. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Закінчення моєї мандрівки довкола головного острова Фіджі припало на дуже дощові дні. Але від цього мої враження зовсім не стали менш яскравими. Може навіть навпаки, адже дощ на Фіджі також особливий. Він дарує приємну прохолоду і свіжість. Майже завжди я просто продовжував їхати під дощем, насолоджуючись відсутністю спеки. Була. Ось він 100% тутешній колорит. Bula! Thank you very much. Thank you. Yeah. That's your spoon. Alright. And This is how do you live in Fiji. Yeah. You take the flesh out like this. Ось як це робиться. Одним рухом такої ось ложки з самого кокоса ви дістаєте ось цю м'якоть, яку можна їсти і навіть наїстися. This is more power. Give you more power riding the bicycle. Yeah. Yeah, because this more energy you can get from this coconut. Because it's natural drink. Too many people they're using coconut for their medicine. Like they have sickness inside. They used to buy coconut from me like young coconut. That's the main medicine. Young coconut. You drink it can help you very much. What's your name? My name is John. And what are you doing here? What do you grow in? I am just planting cassava and some dalo and some vegetables. Like sometimes go out fishing, catch some fish and sell it on the roadside. Well, that's my work and my life every day. Yeah, it makes me some small money I can get from a day. I live with my mom and I have a wife and I have a daughter. Only 3 of us we live in this. Okay. Yes. Your houses here is very different than we have in Europe. Oh. So you build always on such a poles? Yeah. It's because of Of the flood. flood. When it's heavy rain, this mostly flooded this area, especially this area. How often it's happened? Like now it's a season of rainy season now. Many like 2 days, 3 days rain, then you can feel the flood from here. Just all over the road, and all these steps here, right up to the second steps on top. Like this? Here, right here. Oh my God. Water is right here. 1 year, 2 times, 3 times flooded. Really? Yes. Oh my 1 God. year, 2 times, 3 times, sometimes 4 times flooded in a year. And we have a small tin house there. We used to have our church there. We used to Church? pray. Yeah, Wow. that's our prayer area every Sunday. Wow, so it will be like this. Beautiful. Yeah. Yes, beautiful. So this is the church. Yes, that's our church. On Sunday, then we have a church member gathering here. Okay. Only your family or other Our people? family, we have a pastor from Bunaniu That's another village. village.
І ви знаєте, що більше я пізнаю фіджійців, то частіше запитую себе, чи справді ота висока європейська цивілізація, котра вторгалась сюди в той час, в час капітанів Кука, Блая та інших, чи вони принесли справді розвиток цим народам, культуру якусь, якийсь стимул до розвитку. Чи натомість вони розчавили цю райськість своїм брудним чоботом, принісши сюди алкоголь, сифіліс, піратство, розбої, жадобу до наживи. Всім цим давно вже володіла наша висока європейська цивілізація. Вони жили тут в гармонії з природою, з собою. Я так вірю в це. І оця їхня безпосередність, природність, доброта, відкритість – це, я вважаю, ще залишки. І я вражений, що ці залишки досі присутні тут. І я просто... Мене переповнюють неймовірні відчуття, коли я намагаюся уявити, якими вони були тоді, до європейського вторгнення, якщо вони досі залишаються такими в наш час. Звісно, я знаю, що не може бути простої, однозначної відповіді на це питання, тож це радше риторичне питання. І я здогадуюся, друзі, що багато хто з вас тут може сказати: о, та якби не європейці, то фіджійці так і залишилися б канібалами, вони ж людей їли. Насправді цей факт залишається фактом, але заглибившись трошки в цю тему, я дізнався, що цей факт значно перебільшений і неймовірно викривлений ким? Та самими ж європейцями для того, щоб виправдати свою експансію на островах, для того, щоб сказати, от ми несемо культуру до тих дикунів. Але насправді цікава сторона полягає в тому, що канібалізм на Фіджі – це не було щось таке: ой, хочеться м'язка на вечерю, піду когось замочу. Такого взагалі не існувало там, а це було дуже ритуалізоване явище і політично-релігійне. Наприклад, було поширеним явищем, коли в сутичці між племенами, наприклад, переможець міг з'їсти вождя чи навіть всю верхівку переможених, тому що це вважалося найбільшим приниженням і найбільшою помстою ворогові. Тільки з цією метою це робилося. Або, наприклад, вони могли з'їсти дуже сильного переможеного також воїна, тому що вони вважали, що коли ти з'їдаєш сильну фізичну людину, лицаря, то його сила переходить до вас. Тобто ось такі от їхні були бачення, світорозуміння. І от в цьому загалом полягало явище канібалізму на Фіджі як таке. Ось така от цікава історія. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. І ось тут, вже завершуючи коло довкола острова в передостанній із запланованих днів, у мене трапляється неприємна пригода з новими покришками. Як ви пам'ятаєте, я встановив їх, щойно прибувши на Фіджі, і на цей момент встиг проїхати лише кількасот кілометрів. Не розумію, що за халепа, але сталася дійсно якась дуже дивна халепа. Вперше в моїй мандрівницькій практиці, вперше в житті, відколи я почав їздити на велосипеді, колесо просто лопнуло. Такий бабах звук був. Ну, подібно як в машин трапляється, але це в мене з велосипедом. Ого. Ну що ж, в мене просто немає вибору, як сідати на автобус. І логічно, тому що я зараз якраз на автобусній зупинці. Проїжджав повз неї, коли це бабах і все. Ну, чесно скажу, я трошки в шокові, тому що я не очікував цього від Швальбе. Швальбе! Бренд номер 1 серед шин. І я не знаю навіть, що думати. Куплені в Канаді, ну тобто навряд чи це якась підробка. І покришки, які в принципі підходять для турингу
Після того, як я на своїх континенталях проїхав буквально півсвіту, і в принципі з ними і далі проблем не було, лише вони вже стерлись сильно після стількох тисяч кілометрів і пробивались все частіше і частіше, тож я вирішив себе пожаліти, купив новенькі швальби. Скажу чесно, відколи я почав їхати на шинах Continental, я був в захваті від їхньої якості. Перший прокол в мене стався після 4000, там 4200 чи що. І зараз швальби в мене витримали лише 400 кілометрів приблизно. Лопнули. Це навіть не прокол, а просто бабах і все, і нема шини. Звісно, може мені просто не пощастило, але я не знайшов на дорозі того предмету, який міг пробити це. І тому в мене підозра, що це просто неякісна шина. І я справді розчарований. Тож останні 80 кілометрів я вимушено подолав не своїм ходом. А повернувшись до міста Нанді, наступного дня у веломагазині я замінюю покришку на найкраще, що зміг знайти. Передню швальби поки що залишив, але відчував, що незабаром її позбудуся також. Я знову оселяюся в тому ж хостелі, в якому був на початку. Типовий елемент усіх хостелів – це кухня, де ви можете готувати собі їжу. Це дуже зручно насправді, особливо для бюджетних мандрівників. Хоча насправді не у всіх хостелах я зустрічав кухню, особливо в Південній Америці. Я не знаю, чому вони називають це хостелами, бо то були радше готелі, лише кімнати для помешкання. Але це ось справжній хостел, коли всі разом, бачите, тут одна така шторкова кімната, там інша, тут моя, тут ще одна. І всі тут тусуються. Зараз порозходились, бо день, всі досліджують острів, але взагалом всі тут разом тусуються і всім весело. До нас в хостел прибула чарівна дівчина з Китаю, її звати Хару. Тепер в нас китайська кухня. Ми навіть рис їмо паличками, а їсти паличками рис – це ще те випробування на нерви. This dish is a bit spicy and salty. Хару говорить англійською десь так само, як я китайською, тож ми спілкувалися лише з перекладачем. О май гад, це називається. Я такий дивлюся. Хару приготувала тут різні страви, рибка там, і ось тут такий супчик з помідорками. Я люблю помідори і такий думаю, візьму цього супчика з помідорками. Куштую. А це папая. Солодкий суп з папаї і з риби. Ось вам і китайська кухня. А помідори вони їдять з цукром. Ось нарізала Джиммі або Хару помідори. Посипала я їх цукром. І смачного. Китайська кухня. А папаю, наприклад, заливають молоком. Причому на вечерю тут, бачите, ця папая з молоком і біля неї риба. Це нормально для китайців. А сьогодні ввечері я з хлопцями з Індії. What's your names, guys? Manish, my name is Manish. Manish, where are you from? I'm from India, Bombay. Bombay, wow. My name is Ashish. I'm from Delhi. Отже, зараз мені хлопці будуть показувати, як приготувати справжній індійський масала чай. Special Indian tea powder. Alright. Я дуже люблю масала чай, але впевнений, що я не зміг би його приготувати так, як це робиться в справжній автентичний спосіб в Індії. До речі, Асіш, він шеф-кухар в ресторані, ви можете уявляти? Індійський кухар робить для мене справжній чай масала. This milk. So you put ginger first Yeah. with the milk. Yeah. And when it's boiled, Yeah. you put then what? put this tea powder. Is it normal black tea, right? Yeah. No, that's the Wagh Bakri, Indian tea Indian powder. tea powder. You smell it? It's like 7-8 spices. Cinnamon stick, elaichi, the Black star pepper. food, black pepper, ginger, And cinnamon stick. and cinnamon stick. We all make a mixture of that. Then we put it together in the milk. And how long to boil? It will take like 5-7 minutes. So the color will change. See, the color is getting changed. Little bit. Huh? Додали корицю. Sugar. Yes. It's ready, almost ready. Alright.
цьому хостелі я затримався значно довше, ніж планував. Але, звісно, не тому, що вирішив досліджувати кухні народів світу. У мене, на жаль, не складалося з візою до наступної країни, ба навіть континенту, пропустити який було б для мене великим розчаруванням. Австралія – це не просто моя любов ще з дитинства і з часу мого першого візиту туди 10 років тому. Це ще й дуже особлива для мене країна, тому що в ній народився мій син Марко. А крім того, це ще й один із континентів Землі, як відомо. І в своїй цій подорожі я маю таку задачу проїхати по всіх континентах, по всіх існуючих материках Землі. Окей, Антарктиду вже відкладаємо, тому що в мене з цим не вийшло, хоча в мене була така ідея, я хотів туди потрапити. Але тепер завдання звучить як відвідати в одній безперервній навколосвітній велоподорожі усі населені континенти Землі. І отже, я просто не можу пропустити Австралію, тому що ця ідея не буде тоді реалізована. І саме тому ще в Колумбії я подав документи на австралійську візу і думаю, поки я доїду до Фіджі, то звісно, що я отримаю австралійську візу. Я просто був впевнений в цьому, тому що зазвичай австралійську візу видають протягом кількох тижнів. Але минув місяць, другий, третій. Візи мені не давали. А на мої запити в міграційний офіс я просто отримував відповідь «Чекайте». Звісно, я продовжував чекати до останнього, використав цей час для роботи. Але і ще одну коротку мандрівку ми зробили разом з Хару. На один день попливли до одного з ближніх супертуристичних островів. Це просто фантастично, як вони зустрічають кожен корабель. Це справді красиве місце і не впевнений, якими словами його описати. Мабуть, це щось таке, як поєднання острівного колориту тутешнього з готельним лакшері західного світу, я б сказав. І я продовжую захоплюватися фіджійцями, їхньою гостинністю, їхньою доброзичливістю, усміхненістю, як вони зустрічають гостей, як вони вітаються з кожним гостем. Була щиро, з посмішкою. Це просто фантастика. Якби весь світ був таким. Потім знову потяглися тижні марних очікувань і сумнівів, що робити далі. Як виявилось, причиною того, що мені не давали візу, була складна історія народження Маркуся в Австралії 10 років тому. Багато з вас, напевно, пам'ятають, як це було, і багато з вас допомогли мені з Яриною і з Марком подолати ту історію. Це було складне випробування психологічне, тому що у нас був величезний борг перед урядом Австралії, перед шпиталем, в якому Марко провів 2 місяці.
Ви також могли бачити це на українських телеканалах і досі можна знайти це на Ютубі. Врешті ця історія закінчилась щасливо, наш борг списаний, його не існує наразі, але все ж таки ця історія залишилася на папері в міграційному офісі австралійців. І вони дуже-дуже прискіпливо ставляться до таких речей. Вони мали це все перевірити дуже ретельно, і, як я розумію, весь цей час в них забирала перевірка усіх цих фактів. Вони запитували в мене додаткові документи, підтвердження. Одним словом, це був нелегкий процес. І в один день я вже майже зневірився. Я думав, що мені не бачити Австралії в цій подорожі, а можливо взагалі вже й ніколи. Саме через це. Я в один день просто майже плакав. Мені доводилось змиритися з фактом, що я не поїду в Австралію і не здійсню свою ідею. Я із сумом дивився, як приземляються і відлітають літаки. Багато з них до Австралії. Вечорами спостерігав, можливо, найкрасивіші заходи сонця у своєму житті – славнозвісні фіджійські сансети. Так, це було вражаюче красиво, але не дарувало повного щастя. Але одного дня, коли я абсолютно розчарований, пригноблений, у відчаї, вже готовий був сказати бай-бай Австралія, вже знайшов квитки онлайн напряму до Азії, тоді мій відчай перетворюється на щастя. Тому що через 5 місяців після подачі анкети я все ж таки отримую схвалення моєї австралійської візи. Yes! Майже 3 місяці на Фіджі, це просто крейзі ситуація. І зараз час покидати. Я зібрав ящики, мені зараз ось власник готелю допомагає винести. This one, please. І от зараз я рушаю до аеропорту, мене везе ось цей колоритний чоловік місцевий. Тіто? Тіто, такий колоритний. Була. Bola Mother. Mother Fiji. What does it mean, Mother? Goodbye Fiji. Ага. Так, справді, goodbye Fiji, і скоро буде привіт Австралія. Юху! Майже 5 годин польоту до Сіднея, і я, щасливий по вуха, вдруге у житті опиняюся на австралійській землі. Мене зустрічає давній друг Антон, про якого я маю багато розповісти трішки згодом. Так починається моя велика і захоплююча пригода на 5-му материку в цій подорожі, який я збираюся перетнути від одного океану до іншого. Тож починаємо дивитися з наступного випуску.